Сьогодні ж, відповідно, зранку була зустріч цих педагогів-новаторів з студентами гуманітарно-педагогічної академії, викладачами, де вони також ділились досвідом, розказували про свої родзинки, такі цікавинки, як стати успішним педагогом, і презентували посібник, який, відповідно, вони написали. І зараз ось тривають дві сесії, тобто майстер-класи, одночасно в гімназії проводиться 12 майстер-класів, один по півтори години, і зараз вже друга сесія знову по півтори години, де ці педагоги працюють з вчителями міста Хмельницького. В кожній аудиторії десь приблизно по 30-35 педагогів, стільки, скільки вони змогли вмістити. В місті Хмельницькому вже було проведено 3 едкемпи, але такого формату, як фестиваль, він вперше. Чим він відрізняється від едкемпа? Тим, що до нас приїхали гості, до нас приїхали цікаві вчителі. Вчителі, які війшли в топ-20 за версією, топ-20 кращих вчителів за версією Global Teacher Prize Ukraine 2017 року. І саме вони зібрали усіх вчителів міста Хмельницького для професійного зростання, для проведення майстерств, для знайомства з нашою освітянською спільнотою.